Оперативна інформація станом на 18 годину 4 вересня щодо російського вторгнення. Триває 193-я доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю на території Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Намагається покращити логістичне забезпечення своїх військ. Ворог з високою інтенсивністю веде повітряну розвідку із застосуванням БПЛА. Здійснює пошук слабких місць у нашій обороні, намагається покращити тактичне положення. Зберігається загроза масованих авіаційних та ракетних ударів по об'єктах військової та критичної інфраструктури на всій території України. Протягом поточної доби ворог завдав 14 ракетних та понад 15 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Зокрема, постраждала цивільна інфраструктура в районах населених пунктів Харків, Миколаїв, Вознесенськ, Очаків, Сухий Ставок. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебувають носії крилатих ракет «Калібр». Авіаційне угрупування противника веде бойові дії з метою підтримки дій наземних угрупувань, найінтенсивніше на Південно-Бузькому та Донецькому напрямках. Разом з тим, проблемним для противника залишається питання поповнення своїх втрат у живій силі. Так, у виправній колонії номер 124 міста Донецьк представники приватної військової компанії «Вагнер» намагаються вербувати засуджених до складу свого підрозділу. Також в районі населеного пункту Херсон військовослужбовці 127-го полку 1-го армійського корпусу підняли бунт, написали відмову від участі у бойових діях. Відомо, що однією із причин є незадовільне всебічне забезпечення. На передових позиціях особовий склад цього полку залишився навіть без води. Частину військовослужбовців забрали представники контррозвідки противника. Подальша їх доля невідома. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів з повітряного простору та території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснив обстріли військової та цивільної інфраструктури із застосуванням танків, бойових машин, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, а саме на Сіверському напрямку 12 населених пунктів Чернігівської та Сумської областей також застосував БПЛА. Посилення інтенсивності обстрілів вздовж державного кордону пояснюється нещодавною ротацією артилерійських підрозділів противника на зазначеному напрямку. Крім того, не виключається застосування противником диверсійно-розвідувальних груп в прикордонних районах України. На Харківському напрямку обстріляв райони населених пунктів Одноробівка, Уди, Руські Тишки, Петрівка, Руська Лозова, Великі Проходи, Старий Салтів, Покровське та інші населені пункти. Наніс авіаційні удари в районах Перемоги та Гусарівки. Крім того, застосовував БПЛА в районах населених пунктів Питомник, Руська Лозова, Слатини, Руські Тишки та інші. На Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали населені пункти Богородичне, Долина, Краснопілля, Новодмитрівка, Дмитрівка, Мазанівка, Сулигівка, Карнаухівка. Наніс авіаційний удар по Богородичному. На Краматорському напрямку здійснив обстріли у районах населених пунктів Слов'янськ, Сіверськ, Донецьке, Григорівка, Іванодарівка, Спірне та інші. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Богородичне та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку здійснював обстріли у районах населених пунктів Зайцеве, Бахмутське, Солидар, Бахмут, Яковлівка, Білогорівка, Виїмка та Роздолівка. На Авдіївському напрямку Новокалинове, Бердичі, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Авдіївка, Орлівка. На Новопавлівському напрямку Мар'їнка, Вугледар, Солодке, Шевченко, Велика Новосілка, Павлівка, Времівка та інші. А також завдав авіаційний удар у районі Новомихайлівки. На Запорізькому напрямку ворог здійснював обстріли у районі Щербаків, Новоданилівки, Гуляйполя та інших населених пунктів. Також наніс авіаційні удари в районах Білогор'я, Полтавки та Времівки. На Південно-Бузькому напрямку противник продовжує вести оборонні дії. Обстріляв практично всі населені пункти вздовж лінії зіткнення. Крім того, завдав авіаційні удари в районах населених пунктів Любомирівка, Безіменне, Косторомка, Білогірка, Велике Артакове. Для коригування вогню артилерії активно застосував БПЛА. Сили оборони України утримують займані позиції та не допускають просування ворога по території нашої держави. Нашим підрозділам вдалося успішно відбити атаки ворога в районах Краснопілля, Бахмутського, Бахмута, Майорська, Зайцевого, Кодеми, Солидара та Первомайського.
Ракетні війська та артилерія наземних угрупувань наших військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника. За поточну добу нанесено ураження по пунктах управління, районах зосередження бойової техніки та особового складу. Угрупування повітряних сил здійснює відбиття зосереджених ракетно-авіаційних ударів та повітряного нападу противника, протиповітряне прикриття важливих об'єктів та угрупувань військ. Протягом доби для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони нанесла 12 ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також військових об'єктів ворога. Став очевидним той факт, чому російські загарбники так вперто намагались розпочати навчальний рік на тимчасово захоплених територіях. Так, у будівлі школи населеного пункту Ролянське Запорізької області на першому поверсі проживає близько 70 окупантів, в той час, коли на другому поверсі навчаються діти, в тому числі першокласники, а у подвір'ї школи розміщена військова техніка противника. Навчальний процес розпочався з 1 вересня, і подібна ситуація у більшості шкіл та дитячих садочках області. Ворог цинічно використовує наших дітей для прикриття. Разом з тим, попри намагання окупантів та їх поплічників, значна частина навчальних закладів так і не розпочала роботу в очному форматі. Не спрацювали і організовані колаборантами пропагандистські заходи з нагоди Дня знань за участі російських посадовців. Тим часом НАТО посилює свою присутність у східній частині Альянсу, розмістивши 8 багатонаціональних бойових груп на території країн-учасниць – Болгарії, Естонії, Угорщині, Латвії, Литві, Польщі, Румунії та у Словаччині. Усі ці групи є бойовими підрозділами. Таким чином, НАТО демонструє силу трансатлантичних зв'язків та рішучу готовність. Вдячні за підтримку. Робимо перемогу разом. Слава Україні!